Мати хмельничанки Надії Короляк травмувалася у центрі міста. Переконана, сталося це через неприбраний підталий сніг, під яким був лід. Сьогодні потепліло, трохи розтануло, але тим не менш залишки льоду, їх є багато. Моя мама просто йшла в обідню перерву, послизнулася ось тут посеред вулиці, де були величезні кучі гури такого замерзшого льоду, снігу разом із піском. Просто впала, і це їй вартувало того, що вже зробили операцію, зламане плече, великі кошти потрібно на це усе витратити. Ну і відповідно питання, як повинні працювати комунальні служби. Кількість травмованих завжди збільшується під час ожеледиці або відлеги, каже головний травматолог міста Руслан Колєсніков. 22-23 число також було 91 чоловік, 82 чоловіка. І травмується відповідно в ці дні, збільшується кількість переломів. Пов'язано з тим, що в день плюсова температура на ніч підмерзає, підтоплюється і утворюється льодяна кірка, і люди на ній, звичайно, падають і отримують різні травми. Пацієнтів, які травмувалися від падіння бурульок чи снігових глиб, на цей час не було. За словами Руслана Колєснікова, найбільше люди травмують руки. Бурульок і снігу на шатрових дахах наразі немає, розповідає начальник управління житлової політики майна Хмельницької міськради Наталія Вітковська. Управляючі муніципальні компанії відзвітували, що повністю на шатрових покрівлях бурульки, бо це ми бачимо з вами, що на м'якій покрівлі плоскій не може бути тих бурульок зазвичай, а на шатрових покрівлях повністю ці бурульки були ними збиті. Посипалося усі попередні періоди, коли ми мали таке зимове навантаження, коли зима наступала, звичайно, здійснювалось постійне прибирання і посипання прибудинкових територій, вулично-дорожньої мережі. На сьогоднішній день ми бачимо, що йде відлига, йде потепління. І, звичайно, за день-два сипати на піщано-соляну суміш, я не думаю, що це варто витрачати бюджетні кошти, адже за день-два ми отримуємо чисті тротуари. Службові особи, котрі винні у травмуванні людини через падіння бурульок чи нерозчищеної ділянки дороги, можуть нести кримінальну відповідальність, каже адвокат Андрій Місяць. Якщо внаслідок чи неприбраного снігу, чи бурульок, якщо падають, заподіяна шкода особі, необхідно встановити, яка ж особа винувата, чи вина особи в тім, що така ситуація сталася. Якщо це дах приватного будинку, зрозуміло, що має нести відповідальність особа, якій належить цей будинок. Якщо це дах багатоквартирного будинку, знову ж таки, має на якусь особу бути чи договором, чи законом покладено відповідальність за належне утримання цього будинку. Якщо ж це комунальне майно, відповідні комунальні організації зобов'язані утримувати і слідкувати за тим, щоб не було заподіяно таку шкоду. Андрій Місяць додає, аби зафіксувати факт травмування, необхідно викликати поліцію. За словами Руслана Колєснікова, сьогодні, 26 лютого, за першу половину дня до травматологічного центру поступив 41 травмований. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.